А далі спецрепортаж з Луганської області. Як живе селище, яке розділяє кордон з агресором, лише зелений паркан. Тут закінчується Україна. Ми в тупіці. Це село Мілове Луганської області, де одна вулиця розділяє дві країни – Росію і Україну. Ці два населених пункти раніше були майже одним цілим. Ходили з паспортами через мост. Працювали на російських і українських підприємствах, товаришували, родичалися. Але після 2014-го на вулиці Дружби народів дружба закінчилася. Ні, це не обіцяна стіна Яценюка від окупантів за мільйони гривень. Це російська стіна. Ще у 2018-му в асфальті тоді ще української вулиці встановили паркан. Колючу проволоку, да, це Росія поставила колючу проволоку. Серце міловчан тьохнуло, але остаточно паркан роз'єднав два селища через пандемію. Пускають на границі тільки самі близькі родственники. І більш за все тут чекають новин про відкриття кордону. Так, кордону з країною, яку вважає вся українська спільнота ворогом. Пускай границю стоїть там, де з Росії договориться, щоб Росія нам поставила. А там дешевле все зараз Росії. Вдвоє. Адже мешканці Мілового, на жаль, кинуті на призволяще з боку українських чиновників. Разі що немає? Все, нема. Тут сволочі без роботи, так голова. І виживають самі, як можуть. Це єдине виживання, яке є. Производство у нас не працює. Треба за щось жити. Єдине, що хоч трохи рятує Мілове, це люди з так званих територій ЛДНР. Сам білий, як білий, переход. З березня 2020 року було обмежено переміщення громадян на пропускних пунктах в Донецькій та Луганській областях зі сторони ЛДНР. Пропускний пункт Новотроїцький можна перетнути два рази на тиждень, а перейти пропускний пункт Станиця Луганська можна лише раз на місяць. Можна предварительно подавати документи, а підтверджуючи твоє, що ти їдеш туди, там, або на лечення, там є ряд причин, по яким вони пропускають. А потім обов'язкова самоізоляція на теренах України. Основанням для пропуску це є встановлення, встановка приложення вдома. Навіщо проходити КПВВ і два тижні сидіти на самоізоляції, якщо можна без перешкод заїхати через Росію? Поставлена на поток ця схема. Їдуть мікроавтобуси, повні, в основному пенсіонери. Але такий проїзд є незаконним. Громадянин, який наразі перебуває на непідконтрольній території, перетинає українсько-російський кордон в бік Росії в ділянці, де Україна її не контролює. В'їжджаючи на територію України з Росії, громадянин отримує штраф за незаконний перетин кордону. Кажуть, там деякі чоловік йде на оформлення штрафу. Це 1700 гривень. Українців з ЛДНР штрафи не лякають. Вони приїжджають на підконтрольну Україну з метою отримання медичних, соціальних та адміністративних послуг. Саме Мілове на даний час є найголовнішим і найближчим пунктом для отримання українських благ. Хоч селище в занепаді, отримати закордонний паспорт, вклеїти фото, оформити пенсію – тут реально. На період карантину діє відповідна постанова Кабміну номер 259, яка передбачає можливість оформлення, заміни та вклики в паспорту будь-якому територіальному підрозділу Державної міграційної служби України. А штрафи потім можна оскаржити в судах. Для людей з непідконтрольних районів отримати українські блага, перетнувши російський неконтрольований кордон з Міловим – це єдина лазівка. А от людям самого Мілового адміністративні блага не головне, адже незабаром їх нікому буде надавати. Молодець. Вона відсюди виїжджає. Ну, тобто виїжджають люди, залишається мало, багато пустих домов. Ой, то продається скільки, що по полуліці є продається. Щоб перемогти Росію в головах українців з прикордонних селищ, Україна повинна розвивати економічно села, а особливо промисловість та логістику. Тому що дістатися до Мілового зараз – це як пройти 9 кіл пекла. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.